Здавав місця базування військових. На Дніпропетровщині СБУ викрила ще одного поплічника – Ерефії. Запроданець вистежував розміщення сил оборони в регіоні, а потім розвіддані публікував у проросійських пабліках. Так Іуда потрапив у поле зору російських спецслужб. Тім запропонували зраднику співпрацю за гроші. За вказівками Росії, ворожий інформатор виходив на місцевість і приховано фотографував підрозділи ЗСУ на території області. Найбільше агресор полював на переміщення колон з військовою технікою іноземного виробництва. Зібране загарбники планували використати для прицільних ракетних ударів по українських об'єктах. За даними слідчих, запроданцем виявився мешканець Синельниківського району. Контрозвідники СБУ затримали ворожого інформатора на спробі передачі закритих відомостей окупантам. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили комп'ютер та мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. Слідчі СБУ повідомили йому про підозру. Наразі зловмисник під вартою. Йому загрожує до 12 років тюрми.